Мої вітання, шановні підписники та гості каналу Закарпатського Геймера, з вами Сергій. І сьогодні перенесемося в 17 століття, в другу половину 17 століття, в грі під назвою «Як Європа Універсаліс 4», граючи за козаччину, граючи за Україну часів Богдана Хмельницького. Ну що ж, друзі, мені вдалося об'єднати швидесенько українські землі, виграти в національній визвольній війні, створити українську армію, покращити економіку, відновити соборність, територіальну цілісність, ну і все те, що ми показували вже не раз на нашому каналі. Проте я би хотів в даному випуску порівняти два, чи можливо двох, таких знаменитих, тому що навіть і вимовити добре не можу, найталановитіших, найвідоміших воїнів Європи і Азії – це козаків України. От дивіться, тут ми, наша українська історія козаків, часів Запорізької Січі, де столицею була Січ, була так звана республіка, так звана Вічова Республіка, зародок демократії в Європі, воїни якої отакої демократичної України, славилися на всю Східню Європу і, ну, взагалі на цілу Європу. Ну і безперечно, думаю, так само, як і про козаків, навіть більшість, не те, щоб більшість, а майже всі знають як і про козаків, так і про воїнів-самураїв. Воїни-самураї, які протягом 250 років, задача яких була тільки війна. На даний час, 1667 рік, 12 грудня, друга половина 17 століття, у нас вже є битва морська, от подивіться, морська битва між японським флотом та українським невеличким, таким вимученим дуже сильно флотом, в битві, яка називається Сангійський пролив, чи як тут... Сангарський пролив, перепрошую. І 6-тисячна армія козацької України, яка в осінні вже змогла висадити свої війська і окупувати цю частину. Для чого я зробив таке порівняння? В реалі ці два воїни ніколи в житті, навіть в комп'ютерних іграх, не зустрічались і не демонстрували своє майстерство. Говорячи про Японію, то ви знаєте, що протягом там 16-го, чи 15-го, 16-го і трошки 17-го століття Японська імперія була феодальною, без єдиного правителя, навіть із імператором, хоч і з імператором, але він не відігравав ніякої ролі в політиці Японії. Ці 250 років, там більше навіть, чи, можливо, навіть і менше 200 тих років, їхня задача була війна. Сформувався клас самураїв, вони собі воювали, вбивали, грабили, ну і стали так званими найкращими майстерами катани. А в свою чергу Україна, або ж Запорізька Січ, або ж Україна часів запорізьких козаків. Ми були буферною зоною в 16 столітті, в той час як Нобунага Ода підкорював спочатку територію Центральної Японії, виграв битву від Йошимото Імагава, захопив столицю у 68-70-х роках і боровся проти антинобунагівської коаліції. Той час, у той період до 1551 до 1582 року, до смерті Нобунаги Оди, наші козаки воювали і були буферною зоною між Османським світом та Європейською католицькою, так званою католицькою Європою. Керувала нами Річ Посполита, запорозькі козаки були васалами Річ Посполитою, ми виступали буферною зоною, постійно грабували османське узбережжя, ну і на превеликий жаль, османська армія постійно грабувала всі прикордонні наші місця, брали собі наших жінок, не буду вимовляти, що вони з ними зробили, але ви знаєте, до чого це все призвело. Не дивлячись на те, що часи Сулеймана, часи великолепного століття, як кажуть самі османські, сама Туреччина, самі турки, пройшли, і великий мудрий Сулейман, султан Сулейман підкорив і розширив володіння Османської імперії значно, козаки були противовагою їм
в інтервенції в Україну. Давайте перейдемо від балачок до діла, тому що вже дуже багато наговорив. Я думаю, якщо щось поправити мене, можливо, щось не точно вказав, в коментарях обов'язково собі задавайте питання. Я буду радий відповісти на них. Розпочинаємо 12 грудня 67-го року, і в битві Сангайському проливу нам вдається перемогти японський флот, який хотів таким чином чесно кажучи, в Осіму направити свої війська. Як такого флоту у нас немає, доведеться покращити відносини із династією Мінь, тому що, друзі, свою армію якось ще треба перемістити сюди в Осіму, адже тут є 12-тисячна самурайська армія. Хоча я і не показав вам, я навіть і не думав, що даний випуск я буду вам показувати, але мені дивовижно, ну, така дана ідея мені прийшла в голову після того, як в Полтаві, от дивіться, 29 тисяч проти 22 тисяч самураїв, ми воювали в Полтаві, де я оголосив війну японцям, на той час хотів своїм флотом піти в Японію, а вони якось за 2-3 місяці, поки я чекав на будівництво флота, перемістилися в Полтаву, і там нам довелося з ними боротися, щоб вони не окупували нашу територію. І так коротко і ясно. Потім до мене дійшло, що треба показати це своїм улюбленим підписникам, для того, аби зацінили і порівняли, який же ж найкращий воїн був у світі 15-16 століття, або ж середньовіччі. Обов'язково в коментарях діліться своїми думками, тому що, можливо, хтось із вас інакше думає, можливо, хтось думає, що це були самураї. Якщо хтось за самураю, то безперечно пишіть в коментарях за самурай плюс там лайк чи плюсик. Хто за козаків, то також ставте лайки, або ж пишіться, що я за українських козаків. В цьому даному відео, в тому числі, я буду болівати за наших рідних козаків, хоча дуже симпатизую японським самураям. Ну, поки наша Україна перебуває в мирі, а в Москві, біля Москви касимські християни підняли повстання недалеко від Москви, Річ Посполита затаїла свій подих для того, аби завдати по нас удару. А у свою чергу ми покращимо війська і покращимо відносини із Цинь. От уже нам вдалося добитися правопроходу наших військ. Можливо, хтось запитає, як же ж мені вдалося перемістити свою армію, окупувати Осім, якщо це невивчена територія, то скажу вам чесно. Використав я код, який лише єдиний раз за гру використовується, відкриває повністю всі карти, і таким чином я перемістив свій флот із великим, дуже величезним зусиллям, щоб якийсь хоч там флот дійшов сюди до японських берегів. У мене було там щось 21 флотілія, і це єдине, що залишилося у мене на даний час. Так, в Осіму, Сангайський пролив. Тепер попробуємо з'єднати всю українську армію. Ну і безперечно ударимо вже на японську територію. В них, в свою чергу, є 21-тисячна армія, 1000 гармат, 2000 кінноти конських самураїв і 18 тисяч пеших самураїв із Асігаро Яру. Наша, в свою чергу, є 13-тисячна піхотна козацька могутня армія, 5-тисячна кавалерія і 7 тисяч гармат, які... Ну, майже всі там замки не буде недоступно від нас, замка, який би ми собі не підкорили. Державний устрій у нас такий. Богдан Хмельницький є президентом Республіки Русині, той час так вона називалась. Сьогоденні це є Україна. Проходять вибори, безперечно, ми продовжуємо панування Хмельницького, панування Хмельниччини в Європі, в нашій державі. Технологічно ми майже рівні із японцями, у нас рівень 15, нас так само 15-й рівень по технологіям наземним, трошки переважаємо ми по дипломатичним технологіям, ну і адміністративні технології такі самі, як і в японської держави. Тепер подивіться, відбувається ще одна битва, де хочуть зробити реванш японської флотілія. Якщо ми тут у Сангайському проливі ще перемагаємо і їх тепер наразі, то японці позбудуться свого флоту, основного, точніше, флоту. Торгове судно собі, торговий склад, торгове судно. Є принаймні десь приблизненько вже вивчилося у нас, дослідили ми Осіму.
можемо собі трошки, якщо, ну, якщо буде така возмога, чи ще щось, дивіться, в осімі, наняти найманців. Я би хотів трошки от кінноти. Хоч 3 тисяч, там, навіть і 5 тисяч. 5 тисяч найманців найняти собі тут. У них, в свою чергу, 21-тисячна армія, і з легкістю ми можемо тепер наступати на японську землю з метою поневолення або ж порівняння знищення японських самураїв. До того ж, російська армія продовжує тиснути на Цінь, яка, в свою чергу, просто як в зибучих пісках є, перебуває у громадянських війнах, і кожен шматок Китаю стає незалежним і окремою державою. 30-тисячна армія в нас є в наявності, ми можемо собі очолити її, армія козаків. Вибираємо собі Богдана Хмельницького. Ну і наступаємо. Наступаємо, друзі. Японські самураї відступають, так як і з дати ми не воюємо, тому що дати, клан дати відмовився підтримувати Сигунат. Для них це буде чудовою нагодою. І в першій битві в Уго ми перемагаємо японських самураїв. В свою чергу переносимо свої війська в Етіго, в колишню провінцію, родиму провінцію великого і славнозвісного Кенджіна Уїсугі, величезного славетного воїна, який на противагу Шінгонові Такедові був одним із найкращих політичних і військових діячів Японії 16 століття. Флот наш із японським, і на превеликий жаль, нам не вдалося, друзі, флот наш виграти на морі. Відступає флотілія, це перша їхня перемога японської держави. А в свою ж чергу, дивіться, де ж наша флотілія перебуває. Ми відступаємо де ж ви відступаєте? Повністю, то вони не дійдуть. Відступаємо до Кочі, у яких у нас є невеличкий договір про право проходу і про розміщення флоту. Так, осадне уміння. В свою ж чергу в Ечіго ми змогли, майже її змогли підкорити, от дивіться. Скоро поповнимо свій технологічний рівень. Ну і з японцями в нас, хоч вони перемогли нас на морі, але це і не дивно, так як наш флот був дуже змучений, ну і до того ж не відремонтований на 100%. Там взагалі дуже тяжко з цим було. В свою чергу йдемо на провінцію Кузуке, попробуємо битись там із японцями. Ми виграли вже другу битву з японською державою, 30-тисячна армія проти 21-х, ну, але наші воїни-самураї, ну, воїни козацької, козаки, точніше, не будуть мати нагоду повернутися взагалі на територію української держави. Тож, тепер би дуже було доречно, якби в нас така нагода дала нам, була в нас дана нагода побудувати невеличкий флот для транспортировки військ на території російської держави. В Етіго знову перемога. Японські самураї відступають. Зустрічаємо їх в Кодзуке, в ту провінцію, яку ми захопили вже. Ну і таким чином дві перемоги підряд проти самураїв. І в наземних битвах нам немає рівних. Хоча технологічний рівень значно не переважає нас, не дивлячись на те, що ми є європейцями, але один той самий технологічний рівень. Тож, сили майже рівні. Дивіться, сили справді майже рівні. Вони перемогли нас на морі, ми в свою чергу відбились на землі. Зменшуємо втомленість від війни. Захоплюємо їхню столицю. Попробуємо захопити їхню столицю. Дивіться, тут вже є у нас 21 рівень. Технологічно адміністративна металургія поповнюється. Ну і Кіото, столицю японської держави, ми вже змогли захопити. Тепер переходимо в Міно.
І тепер от зміно ударяємо по Кіото. В цій четвертій битві самураїв і козаків ми явно помітили, що самурайська армія програє, але враховуючи той фактор, що ми не є на своїй території, ми відмовляємося від війни, ми не є на своїй території, і цей фактор є ключовим в даній війні. В зв'язку з тим, що далеко ми взагалі від своєї домівки, я буду вимушений припинити протистояння самураїв та козаків в Японії. Хоча ще одна велика перемога, 8000-на армія в Мікава, в Оварі, стараються самураї з'єднати свої війська, свої сили для того, аби надати гідну відсіч нам. Проте ми в свою чергу захоплюємо Сецу, це столиця, торгівельна столиця Японської імперії, ну і проводимо осаду Хамамацу, Харіма, точніше Харімського замку японської держави. Ще раз і ще в одній битві перемагаємо їх в Танбе, тут в Танго, тут уже значно важче нам доводиться боротись проти них, і... Ну, це показник того, що доведеться припинювати війну взагалі і в цілому. Пройшли ще одні вибори в державі. Гетьман Хмельницький є президентом, йому 60 років. 6500 японських воїнів, які залишилися в живих після даної останньої битви в Танго, намагаються деокупувати свої території. У свою чергу... Ми продовжуємо тиснути і попробуємо захопити замок Харіма, Харімський замок, розгромлюємо стіни в замкові, ну і попробуємо ще раз зустрітися з японськими самураями в битві. Економіка тріщить по швах, ми і так погрязли в боргах, якщо б я грав, наприклад, там в майбутньому або продовжував свою кампанію, то я би на такі кроки не наважувався і в першу чергу два рази подумав перед тим, аби почати дану війну. Японська імперія програє битву, битву за битвою, і сказати про те, що вони вистоять, воно ж очевидно, що вони не вистоять, адже вся центральна Японія, те, що Нобуназі Ода і Хідеоші Тоютомі довелося витратити все життя для об'єднання центральної Японії, взагалі там все життя, щоб об'єднати Японію, ми змогли за декілька там років війни, ну за 10 років. За 10 років наземної битви кожну провінцію центральної Японії майже захопити і встановити свій контроль. Ну що ж, друзі, японські самураї програли війну. 4 тисячі самураїв ще залишилося десь неподалік. Свою чергу. У них розпочалася своя внутрішня війна. Я бачу, що воюють вони самураї, які були підконтрольні сигунату Токугава. Вони повстали, підняли своє лице, підняли свою голову і тепер намагаються таким чином вплив Токугава, самурайського роду, який там керував Японією до 1853-54 років, зменшити до нуля. В свою чергу даний випуск підходить до кінця, тому що, от подивіться, ми змогли не тільки перемогти японських самураїв, але і створити... Так, подивимося. Але, друзі, і створити один із найславнозвісніших походів, передати Ако, Богдана Хмельницького в Японію. От тепер Морі, Маеда, Ікеда, Айно. Це все буде незалежним і це все... буде мати свої наслідки в Японії. Такою перемогою підірвали авторитет сигунату Токугава. В битвах із японськими самураями ми бачимо ось таку картину. В кожній битві ми перемогли самураїв. Да, технологічно вони слабші від нас. Так, нам довелося довше йти до японських берегів, і ми втратили всю флотілію в даній кампанії. При тому технологічний рівень українських кораблів був на два рівні вище, ніж японських самураїв. Загальна картина така.
В майже 10-літній війні ми втратили 50 799 солдатів. При тому, що втратимо дві, там, до одної тисячі солдатів, щоб перетранспортувати все своє військо в Київ. Японські самураї втратили 6 кораблів середнього значення, 16 транспортних і 63 692 воїнів. Ну, от така картина в даному випуску. От, очевидно, що японські самураї програли козакам, і якби ці два воїни мали нагоду зустрітися на полі битви, навіть на їхніх умовах, от дивіться, на... ми перемогли їх не тільки нас в Україні, але ми й перемогли їх тут в Японії. Тож, очевидно, але козаки були найгрізнішими воїнами 16-го, 17-го і, можливо, залишаться 18-го століття. А на сьогодні я вам з вами прощаюся. Ми знову змогли деморалізувати японську націю. Дивіться, Ісинобу Сібата керує кланом Ода, Сигуни Йоцуна Токугава втратив контроль над значними частинами. Ми дали незалежність таким родам, як Морі, ну, взагалі, всім великим славнозвісним родам колишньої роздробленої Японії. Ну і в самих японців розпочинається громадянська війна із Сигунатом Токугава. Вся армія Сигуната повністю була знищена. Айни відійшли від них. Дате оголосило війну Токугава, натомість створилися нові три роди, це Огасавара, Ода, славнозвісний замок Харіма, і Кедабу у нас. На сьогодні я прощаюся. Якщо даний випуск вам сподобався, обов'язково ставте свої лайки. Якщо ви будете, якщо вам буде цікаво подивитися ще якесь протистояння або ж порівняння воїнів, то обов'язково пишіть мені це в коментарях. Я в свою чергу постараюся для вас зробити цікаве відео. Ну а наразі дякую за перегляди. Не забувайте ставити лайки, коментувати, дивитися Закарпатського Еймера. До побачення всім та хай вам щастить.